затримали і задокументували факти проплати мітингів. Особи є затриманими, і проплачені мітинги були спрямовані якраз на проплата. Ця була спрямована якраз на дестабілізацію ситуації. Прояви руського миру, там призиви і так далі. Тобто це була конкретна проплата, і фінансування було зараз вивчається, але є підозра про те, що джерела фінансування були з Російської Федерації. В тому числі ми зараз звертаємо увагу на об'єкти критичної інфраструктури, і від сьогоднішнього дня ми перевіряємо об'єкти, в тому числі енергетичної інфраструктури, і більше 100 об'єктів будемо енергетичної інфраструктури брати під охорону. І частина об'єктів вже взята під охорону. Це зв'язано з тим, що від сьогодні Україна буде відключена від завтрашнього дня, буде експериментально відключена від мережі Білорусі і Російської Федерації. Більш детально, я думаю, що фахове відповідне відомство може прокоментувати, але я доповідаю про те, що Національна поліція буде готова у разі якихось диверсійних або інших атак на ці об'єкти, тому що Україна буде ізольована і від інших систем енергозабезпечення з інших держав, в тому числі держави-агресора. Тому це дуже важливе для нас питання. Більше 600 поліцейських буде забезпечувати охорону цих об'єктів. Це буде поки що тимчасово на період відключення, а далі вже будемо приймати рішення і відповідно брати під охорону, постійну охорону такі об'єкти відповідними підрозділами поліції охорони. Щодо ситуації на сході нашої держави. А у нас поліцейські несуть також посилену варіанті несення служби. Частина поліцейських входить в сили засоби операції об'єднаних сил. Прийнято рішення керівництва Національної поліції підсилити додатковими силами. Окремо буде надана інформація засобами СМІ нашим про кількість і які засоби ми будемо направляти в зону проведення операції об'єднаних сил. Це рішення буде прийнято і сили будуть направлені до кінця тижня для забезпечення в тому числі правопорядку. Коли основні сили Національної гвардії, Збройних сил, в тому числі спецпідрозділи Національної поліції будуть виконувати, які входять в сили та засоби ООС, вони будуть виконувати завдання, пов'язані з агресією. А відповідно ми розуміємо, що тил треба забезпечувати і в тому числі забезпечити громадський порядок. Для цього ми будемо прийняти рішення для підсилення. Національною поліцією, керівником Національної поліції прийнято рішення щодо сформування резервів. Поліція готова забезпечити резерв спецпризначення близько 6 тисяч поліцейських, які будуть оперативно, якщо треба, будуть оперативно направлені в ті регіони, там, де є потреба і буде небезпека. Тому Національна поліція готова, всі розпорядження надані, постійна комунікація з регіонами, всі знають, що робити. Щодо ситуації також на Донецькому напрямку, щодо обстрілів, для інформації, якщо з початку року до 17 лютого, до початку такого початку обстрілів, у нас було зафіксовано 112 обстрілів, то з 18 до сьогодні у нас то тільки на Донецькому напрямку 190 обстрілів, на Луганському напрямку у нас з 18 числа 130 обстрілів. Відкрита в Донецькій області Національної поліції відкрита 57 кримінальних проваджень, в Луганській 8 кримінальних проваджень по тим фактам. Ми надавали, в минулому тижні ми надавали інформацію щодо обігу зброї, і були питання щодо купівлі громадянами України. По інформації основних постачальників зброї, боєприпасів, наших суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж зброї, і по нашій інформації, по тим дозволам, які видаємо, для порівняння, в минулому році за лютий місяць продано
менше 10 тисяч одиниць, там, майже 10 тисяч одиниць зброї, то за лютий місяць цього року ця цифра є 10-300. Тобто не є значне збільшення кількості продажу оружия, але в основному зброя на східних регіонах держави реалізується. Але питання по реалізації боєприпасів, магазини нам кажуть, суб'єкти господарювання нам кажуть про те, що дійсно люди скуповують. Тобто це хороший меседж, тому що наші люди не купують гречку, а купують боєприпаси. Це добре. Головне – це контроль, і контроль в тому числі використання мисливської зброї. Багато розмов йде про легалізацію зброї. Я хочу повідомити про те, що в нашій державі є легалізована мисливська і спортивна зброя. Ну, деякі маніпуляції можуть бути і так далі. Питання короткоствольної зброї – це буде вирішено в рамках там законів України, закону, якщо буде прийнятий закон, і в ньому відповідно буде норма, яка дозволить використовувати. Взагалі-то, прошу, це дуже важливо, що у нас в Україні легалізована зброя. Вона дозволена, але в відповідної категорії людей, які можуть на це мати. В більшості степені це мисливська зброя. Кількість власників зброї, кількість зброї, яка вже є законна на руках, це 1 200 000 одиниць. Кількість власників зброї, мисливської або спортивної зброї, 709 тисяч. Власників і 250 тисяч власників травматичної зброї. Тому питання щодо... Ми розглядаємо питання щодо членів добровольчих формувань територіальних громад. Буде спрощена процедура. Вона прискорена, вірніше, буде процедура. Це інструкції наші нам це дозволяють. Якщо член добровольчого формування територіальної громади, які відповідно по закону про національний супротив будуть пред'являти посвідчення власників, цей процес буде прискорений максимально. Ми будемо сприяти щодо отримання дозволу на придбання і, відповідно, на тримання зброї, мисливської зброї. Бо там чітко в законі виписано і в положенні, відповідно, про використання цієї зброї членів таких формувань чітко прописано, що він може використовувати в умовах військового стану або надзвичайного стану використовувати свою особисту зброю. Або зброю, якщо йому надасть збройні сили. Тому ми розуміємо про це і ми готові сприяти членам таких формувань, сприяти максимально. Національна поліція готова реагувати на всі виклики, резерви підготовлені. По щодо мінувань, дещо знизилась кількість повідомлень. На спочатку тижня ми отримали 55 повідомлень. Взагалі, з початку року ми отримали 1440 повідомлень про мінування. 60 осіб ми встановили і відповідали.